Всім привіт, дорогі друзі, з вами Богдан. Сьогодні хочу вам показати термопломби. Коли ви збираєте двигун або робите механічну обробку, потім вам потрібно дати гарантію на свою роботу. Основна проблема – це перегрів двигуна. А як довести клієнту, що був перегрів, якщо клієнт категорично з цим не згоден? А говорить, що це ваша халтура і так далі. Коли ви зробили двигун, взяли за нього гроші, а гроші ви берете за свою часну роботу, потім клієнт каже вам, що переробляйте і давайте купляйте ремкомплект прокладок за свій счет, а там може і поршня треба купити. То для цього і потрібні термопломби. Термопломбу наклеїли. Якщо термопломба відлетіла, проблема клієнта. Якщо був перегрів, термопломба здеформувалась і сердечник з неї вилетів. Так як зараз ви бачите на відео, сердечник на відео поплив. А коли пломба стоїть вертикально, тоді сердечник з нього стікає. Бо зараз у нас пломба під углом для того, щоб сердечник не капав на фен. Тобто, ви бачите, він здеформувався, а коли буде автомобіль їхати, його починає трясти, і з цієї пломби серцевина випадає. Як ви бачите, з лівої сторони пломба, яка була нагріта, з правої сторони пломба нова. Чим мені подобаються ці пломби, що в них є свій індивідуальний номер. Є ще пломби іншого образця, але в них немає номера. Можна пломбу відірвати і приклеїти другу. А тут все чітко, ясно. Пломбу відірвав, ясно. Пломбу переклеїв, циферки не совпадають. Питань нема, з гарантії злетів. І потім клеїмо пломбу на двигун. Якщо у нас двигун, наприклад, як тут двохциліндровий, це електростанція, то клеїмо її з двох сторін. В принципі, на цьому все. Всім, кому сподобалось відео, ставте великі пальці вверх. Якщо комусь потрібні термопломби, силочка внизу, можете дзвонити, ми відправляємо по всій Європі. Всім дякую за увагу.